Що робити, якщо яблуко не вжимається і все рівно воно тече? Ця шланга доволі хороша, а яблуко постійно тече. Вирізав з такої самої шланги яблуко і його просто приваримо сюди. Ржаве покоцане яблуко, чого б воно не пропускало. Електродом по кругу обтикав, їду в поле ставити. Прикрутив і все нормально, навіть ніде не потекло.